Вітаю, друзі! Це відкрита студія та я її ведучий Сергій Яцик. Власне, ми сьогодні говоримо про ціну проїзду. Що чекає нас, житомирян, в зв'язку з прийняттям Верховною Радою законопроекту про електронний квиток? Чи покращить це наше життя? Чи покращить це якість надання нам транспортних послуг? Про це та про інші питання, які стосуються сфери про перевезення, ціни на квитки, ми говоримо з нашими експертами. Власне, до ефіру ми запросили таких людей. Дмитро Ткачук, заступник міського голови. Вітаю вас. Роман Мусійчук, керівник громадської організації «Захист прав споживачів громадського транспорту». Добрий вечір. Добре. Іван Фурлет, депутат Житомирської міської ради. Вітаю вас. І наш журналіст Костянтин Касьян. Вітаю вас в студії. Вітаю, колега. Шановні друзі, власне, перше запитання, про яке вже говорить не тільки Житомирщина, вся Україна, ціна проїзду. Чи буде він підніматися і чи наскільки він обґрунтований, скажімо так? Дане питання буду адресувати пану Дмитру. Угу. Ну, питання було два, чи буде підніматися, то я скажу відверто, що воно буде рано чи пізно цей момент, якби в будь-якому випадку настане, тому що сьогодні ціни зростають на все, абсолютно на все, як бізнесі, послуги і товари. Тому однозначно так. Наскільки він обґрунтований, от якраз то це якби найбільший предмет для дискусії і обговорення, тому що сьогодні є якесь бажане, те, що подають перевізники. Ясна річ, що воно в першу чергу не співпадає з споживачами, тому що ніхто не погоджується з такою позицією. Ну і другий, вже якби третій суб'єкт в цьому всьому, це органи місцевої ради, які, власне, приймають це рішення. І ті показники, які подають, власне, перевізники, вони дуже сильно коливаються. Сказати, що вони там різняться, це не сказати нічого. Тому що якщо коридор складає там від 4 до 10 гривень, да, то це говорить серйозно про те, що ну є явно якісь відмінності в самих розрахунках, які надають перевізники. Більшість з них, звичайно, взагалі не дотримуються ніякої методики. Це якісь цифри, які вони видають за свої затрати, якби цифри, які вони видають за кількістю перевезених пасажирів, і які підганяються в першу чергу під бажану якусь от цифру. Тому в цьому полі є багато якби моментів для дискусії. Я зрозумів. А пане Іван, власне, тут пан Дмитро згадав органи місцевого самоврядування. Як органи місцевого самоврядування реагують на бажання перевізників, ну і небажання споживачів на підняття? Ну, власне, треба розуміти, що рішення про підняття проїзду не приймає міська рада, там я як депутат не буду його приймати, але приймає це рішення виконавчий комітет, може прийняти, знову ж таки, відповідне рішення там щодо там компенсації. Знаю, що деякі депутати вже починають ну лобіювати інтереси перевізників і стверджувати про те, що їм дійсно важко живеться, і порівнювати ну, приватних перевізників з ТТУ, яке, власне, з місцевого бюджету, ну, я як депутат, ну, і інші, звичайно, депутати вливають кошти, підтримують життєдіяльність саме міського електротранспорту, і от звучить теза про те, що ну так само потрібно підтримувати, чи там якимось чином з міського бюджету підтримувати і самих перевізників. Ось, власне, ну це поле для дискусії взагалі, чи це потрібно. А якщо запитати вас як житомирянина, як громадянина, яка ваша позиція особиста, суб'єктивна? Власне, моя суб'єктивна позиція вже 12-й рік не змінюється, я думаю, про те, що я думаю, як і багато інших житомирян, які я так само користуюся, як і електротранспортом, і пасажир, і там маршрутками звичайними. І, звичайно, що мене не завжди задовольняє якість перевезень. Ось. І, на жаль, ситуація з кожним днем не покращується, я б сказав, навпаки, але потрібно розуміти, що це ну палка двох кінців, тобто постійно, ну, можна бажати кращого, але треба розуміти, що краще це завжди чогось коштує. Та? Тобто, але знову ж таки, от наскільки цього кращого ми хочемо мати, як проконтролювати, щоб це краще дійсно настало, і, власне, ну скільки це має коштувати, це оця дискусія, яку ми повинні всі врешті пройти. Ну, будемо сподіватися, що якийсь елемент дискусії ми сьогодні з вами зможемо закрити. Власне, пане Роман, коли кажуть публічне управління, мають на увазі не тільки державні органи чи виконавчі комітети, але й мають на увазі громадянське суспільство, в тому числі і громадські організації. Погляд на дану ситуацію проблемно, звичайно, вашої громадської організації, і, ну, будь ласка, обґрунтувати його. Ну, у нас тарифи піднімаються кожних 2-3 роки по місту. В 11-му році піднімали. Рублі 75 і 2,50 відповідно. В 13-му році підняли до 3.
Ну і зараз хочуть підняти до 4, 5, 7 і так далі. Як говорить, як житомирянин, то особисто мене не задовільняє транспорт. Не буду говорити про ТТУ, ТТУ там окрема, як кажуть, розмова, а по пасажирським перевезенням, по маршруткам, тому що громадяни ж бачать, і ви бачите, всі бачать, що перевізники нам в 2013 році обіцяли, підписували меморандуми і так далі, тому подобне, що вони покращать транспорт. На сьогоднішній день тільки один перевізник, хто покращив транспорт, це на 58-му маршруті, це Шеріф. Тобто, ну, до людини конкретно претензій в мене не може бути, тому що якщо людина говорить, що я хочу зробити тариф 5 гривень і показує, що ось до, я хочу 5, ну от таким транспортом ви будете їздити. Це одна сторона медалі. Але коли перевізник приходить, їздить якимись там дельфінами, рутами і так далі, тому подобне, допотопними, і хоче теж цих 5 гривень, ну, то вибачте, яких може бути 5 гривень? Я розумію, що здорожчали запасні частини, я розумію, що здорожчало паливо. Це все так, да. Але якщо взяти статистики, порівняння, як ми брали порівняння, що на рівні зараз паливо на рівні того, що вони піднімали в 2014 році. Тобто, фактично, тоді теж було 20 гривень топливо, і сьогодні воно теж 21 гривень. Ну, не настільки, не суттєво. Ну, не суттєво, так. Да. Я розумію, що піднялась зарплата, мінімальна, податки і так далі, тому подобне. Але якщо перевізники навіть хочуть піднімати тариф, якщо вони бажаються піднімати, то потрібно, щоб вони дослухались до громади. Тобто, люди вже втомилися їздити на цих рутах, а треба великий транспорт. І я думаю, що Діма, він, його починання правильні, що він там і мережу зараз вони реорганізують. Ну, далі, ми будемо говорити про це, да, більш тобто, детально. Таке, що якщо піднімати, то должен ну, бути. Тобто, якщо сервіс. Підсумувати ваш меседж, ви згодні на підняття, але якщо воно є обґрунтоване і зрозуміло, за що будуть люди... Якщо воно в першу чергу є обґрунтоване, да, на ту ціну, на яку вони виходять, і щоб був нормальний транспорт, тоді да. А коли сьогодні така ситуація, то... Я зрозумів. Ніяк. Ну і слово нашому журналісту. Костянтин, власне, твоя позиція особиста. Ну, я згоден, наприклад, платити більше за проїзд у нашому громадському транспорті. Ну, тому що треба зрозуміти перевізників. Це зараз і підвищилася мінімальна заробітна плата до 3200 гривень. Це і або мінімальна, або відсутня компенсація за пільговиків. Тобто потрібно дивитися не з однієї сторони, а з декілька точок зору. І так, я згоден, що якість маршруток наших маршрутного таксі повинна бути краща. Але спілкуючись з мешканцями Житомира, вони також кажуть, що ми згодні платити більше, але перевізники повинні покращити якість маршруту. Я перепрошую, у нас є телефонний дзвіночок, ми повернемося. Добрий вечір, ви в ефірі, ми вас слухаємо. Алло, алло, да, ми вас чуємо, говоріть, будь ласка. Дивіться, до питання Дмитрові Цуткачуку, а чому саме він каже, що підняття тарифів відбудеться так чи інакше. Ну, зрозуміло, що там на громадському транспорті може і піднятися. Ну, власне, ви почули запитання, чому, чому буде підніматися ціна на проїзд? Ну, якби я сказав, що вона не підніметься, то я б сказав першу неправду за цим постулом. Ясна річ, що підніметься, тому що все має сьогодні тенденцію до підняття. Якби швидку, не швидку, там, я не кажу, що відбудеться там, завтра, через рік, через п'ять, але в будь-якому випадку якби, така тенденція є. Сьогодні якби, ми не разу не спостерігали такого, щоб там щось дешевшило. Ні електроенергія, ні паливо, ні заробітна плата, ні ті ж самі матеріали, там, шини чи будь-що б то не було. Тобто все має тенденцію до зростання, тому логічно, що і питання зростання тарифу, воно теж якби, постане, якби, воно вже тривалий період мусолиться, рано чи пізно це рішення буде. Який розмір? Це так, да, це дискутується. Ну, те, що воно підніметься, це факт, яким треба бути якби, просто змиритися і розуміти, що це буде. Якби. Тому що дискусія покращення якості без зміни ціни, ну, вона утопічна. Якби. Того не може бути. Якби. Тобто не можна вимагати, якби, щоб за мінімальну плату якби, отримати якомога більше послуг. Тому якщо ми хочемо все ж таки, щоб це оновлення відбувалося, рано чи пізно ми до цього питання піднімемося, що має збільшуватися і ціна. Ну, власне, якщо говорити про зростання, то соціальними мережами шириться досвід Конотопа. Можливо, ви чули, що міський голова відмовився від перевізників взагалі, зробив
лише комунальний транспорт і знизив, по-моєму, до 2,50. Від 3 до 2,50 приїзд. Чи можливо таке в Житомирі? Так, абсолютно можливо, але треба завжди мати здоровий глузд і, скажімо так, будь-які події, вони краще аналізуються через якусь призму історії, навіть якщо ця історія дуже коротка. Бо одна справа, коли ми в один день побачили кучу там постів в соціальних мережах про приклад Конотопа, і друга справа, коли ми побачимо, що там буде через 2 місяці найближчих. Да? І ви думаєте, там важливо. Ситуація з транспортом, наданням транспортних послуг? Я переконаний, послуг. Що там ситуація не така проста, тому що треба розуміти, порівнюючи там транспортну мережу Конотопа, Києва, Житомира і так далі, треба розуміти, що Конотоп – це місто, в якому було один трамвайний маршрут, і на якому курсувало 10 трамваїв всього. Да? Тобто, ну, не зовсім співмірно. Це як порівнювати, не знаю, там якийсь Володар-Волинський і Житомир. Тому не все так просто. Якби, да? В Конотопі комунальних автобусів вони є, але їх 4. Тобто, це Конотоп може і рятує. Житомир така ситуація не рятує. Не це рятує. Перше. А по-друге, якби, ну, сьогодні не влада ініціює такий процес. Якби, ясна річ, що якщо перевізники поставили такий ультиматум, да, пішли на такі дії, вони отримали відповідну нормальну якби, позицію, жорстку, якби, і мають ту ситуацію, яку мають. І, відповідно, коли наші перевізники таким чином теж намагалися погрошувати, ту ж саме відповідь вони отримали. Будь ласка, ставайте. Ну, ми отримуємо критику, ми отримуємо незадоволення, якби люди будуть терпіти певні незручності, але ви, шановні, просто втрачатимете гроші. Великі, малі, да, але ви їх втрачатимете. І от цей аргумент, він насправді діє, тому що перевізники, попри те, що жаліються, наскільки це їм збитково, втрачати цей от збиток чомусь не хочуть. От тому така ситуація не трапляється. Якщо хтось наважиться, я насправді сумніваюся в тому, тому що сьогодні перевізники, як би вони не говорили про свою збитковість, все одно певний дохід мають. Не всі однаково, це теж треба розуміти. Да. Є більш дрібні, є більш крупні перевізники. Ситуація у кожного різна, в когось це дійсно вже вони на межі, але хтось себе нормально почуває, і ніхто на ланусі в кредит не їздить. Не зрозумів. Я сподіваюся, що ми відповіли в повній мірі на запитання нашого телеглядача. Власне, пропоную до перегляду сюжет, який відзняли наші тележурналісти з приводу підняття ціни на проїзд. Перевізники вже неодноразово звертаються до міської влади щодо підвищення тарифів на проїзд у маршрутних таксі. Останній лист Дмитро Ткачук опублікував на своїй сторінці у Фейсбук. Причиною звернень є підвищення мінімального рівня заробітної плати та підвищення цін на паливо. Але посадовці міськради зазначають, що підвищення цін на проїзд можливе лише при більш якісному обслуговуванні. Мають бути внесені зміни в договори, які зобов'язують їх оновити цей рухомий склад, а в іншому випадку і потягнутиме за собою в разі невиконання розірвання таких договорів. А після того лише виконком має розглянути питання підвищення вартості проїзду. Ми намагалися отримати коментарі власників маршрутних таксі, зокрема пана Белявського, власника маршрутних таксі номер 5, 11, 14 та 26, та пана Янчука, власника маршрутних таксі номер 19, 30, 47 та 58. Передам, а коли саме зв'яжуться? Ну, я знаю, зараз передзвоню. Відповіді так і не було. Житомиряни ж неоднозначно оцінюють таку ініціативу. Можливо, учитывая то, скільки стоїть топлива, да. Вполне в этом есть смысл. Ну, бо тому що бідна країна. Грошей немає. Немає роботи, квартплата така. У нас не такі зарплати, щоб платити в день за маршрутку на роботу їхати туди і назад. Пенсіонер теж не може заплатити, поїхати до дітей в гості провідати. Сейчас не до этого. Даже це наставаться, як прежде. Переводчиков ніхто не контролює, во-первых, хто ні скільки беруть. Ви розумієте, ми може, саме не согласні. Може, вони талонів не видають, вони деньги положили і все. Тому що грязно в таксі. Водителі теж грубо відповідають. Не відповідають качеству ціни. Якщо буде підніматися рівень їхнього культурного обслуговування, рівень підніматися самих машин, таких, от, наприклад, як рівняння на 58-й маршрут, да, от ці автобуси, мікроавтобуси, я готов і більше платити. Що вони похожі на собачі будки? За 3 гривні вони краще виглядати не можуть. А як ви гадаєте, якщо підвищать ціни на проїзд, їх будуть ремонтувати чи ні? При принудительному порядку.
Економісти кажуть, що підвищення цін має бути лише при детальному аналізі роботи маршруток та цінової політики в регіоні та країні. Будь-який перевізник в першу чергу має дати економічне обґрунтування витрат, які він несе стосовно перевезення того чи іншого пасажира. Це в першу чергу. Друге, будь-яка собівартість тої чи іншої послуги або тої чи іншої продукції обов'язково в себе включає якість. Підвищувати проїзд влада з часом все ж таки буде змушена, говорять фахівці. Але головне у цьому процесі – закласти умови підвищення якості перевезень. Зростатиме вартість проїзду у маршрутках до 6 гривень. Олександр Рубан, Ілля Кот, телеканал СК1. Отож, шановні експерти і телеглядачі, ми проглянули сюжет. Власне, він дублює ті думки, які прозвучали за цим столом. Але є запитання без відповідей. Коли телеглядачі кажуть, що варто підняти рівень культурного обслуговування в маршрутках брудно, це будки і так далі, і так далі, і так далі. А чи має, які важелі впливу на ці процеси має міська рада? Чи має взагалі? Чи от як ці речі? Ну, звичайно, що частково має, тут не варто применшувати, якби, можливості ці, але питання, наскільки вони можуть бути кардинальними і докорінними. Найкращий, якби, варіант такого впливу – це, безумовно, під час проведення конкурсів на визначення перевізника, тоді, відповідно, піднімається планка вимог, і вже, якби, всі претенденти мають під них підлаштовуватись. Це те, що трапилося, наприклад, з тим же самим маршрутом номер 58. І якщо мова йде… Перепрошую, якщо на конкурсі буде тільки лише один перевізник? Питання, чи відповідає він умовам. Це основний пункт по конкурсу. Навіть якщо він буде один, він все одно не відповідає шанси критеріям, він не має. Тобто, головне – це критерії, а не кількість. Якби, звичайно, що в конкуренції є можливість підняти ці критерії, але якби, навіть якщо перевізник один, все одно якби, конкурс відбувається. Інша ж справа – от заміни рухомого складу і покращення якби, якості обслуговування вже в договорах, які заключені. І заключені, в першу чергу, на тривалий період. Тобто, якщо у перевізника там договір на 4 роки, ясна річ, що добровільно він його не покладе і не почне купувати нові там, машини і не піде на новий конкурс. В такому випадку це лише жорсткі методи там, фіксування порушень, актування їх, розірвання. Це часто за собою тягне, і ми маємо ту практику, там судові тяжби і так далі. Тобто, якби під час проведення конкурсу, звичайно, то зробити простіше. От в випадку з розірванням, то трошки складніша і довша процедура, але насправді ми наважилися на такі кроки. В минулому році ми розірвали кілька договорів, от і це теж дає свої результати. Дякую. Пане Іван, власне, чи є можливість, не знаю, депутатського корпусу впливати на ці процеси? Напевно, немає. Ну, загалом то начебто немає, та? Тобто, як я вже говорив про те, що інформація, що деякі депутати там лобіюють. Я перепрошую, є телефонний дзвіночок, ми повернемося до вас. Доброго вечора, ви в ефірі, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене два питання к вам. Перший. Ми слухаємо. Коли тролейбуси будуть нормально ходити? Тролейбуси. Вот. І второй вопрос. Маршрутки забирають львиную долю денег у тролейбусов. Половину маршруток невозможно выпускать на линию. Когда будет какой-то контроль над ними? И наверное, попутный вопрос. Водителей немножко надо, чтобы они вежливо относились к людям. Дякуємо за культура общения. Культура. Дякуємо за запитання. Ну, напевно, все-таки більше до вас адресу. На рахунок першого, коли почнуть нормально ходити, ну, воно доволі розмите. Тут важко сказати, якби, що я не розумію до кінця, що має на увазі якби, автор запитання, але що є ненормального, на мою думку, то це, безумовно, ті маршрути тролейбусів, в яких дуже значний інтервал руху, якби там 40 хвилин і більше. Це там тролейбуси номер 9, номер 8. Донедавна це був маршрут номер 5. Якби, це, в такому випадку я переконаний, що
що маршрути є неефективними однозначно, якби це показують економічні показники, але і з точки зору надання послуги, ну, чекати його точно ніхто не буде. Uh-huh. Він їде як фантом в цьому плані, люди на нього не орієнтуються, звичайно, від цього вигоди немає ні комунальному підприємству, ні громадянам, але тим не менш залишається якась категорія громадян, які все одно вважають, що він має бути, uh-huh. що навіть якщо він там їде один на рейсі, все одно там закривати його не можна і так далі. От, тобто, я вважаю, що це ненормально, над цим зараз працюємо. З маршрутом номер 5 ми його... Я перепрошую, є знову телефонний дзвінок, ми повернемося. Добрий вечір. Алло, ви в ефірі, добрий вечір. Алло, добрий вечір. Добрий. Скажіть, будь ласка, мене цікавить питання, чому зняли третій маршрут? Дякуємо за запитання. Знаєте, тут я бачу, що вже самі автори питань відповідають на свої питання, тому що попередній, дозвонившися як виглядач, говорив, що маршрути часто дублюють тролейбуси, угу. І відповідно це є мінус і одним, і іншим. Якби. Другий запитує, чому зняли маршрут. Зняли і будемо знімати ще, якби це не було негативно сприйнято, можливо, це доволі якби, жорстко сказано, але в тій ситуації, коли сьогодні маршрутна мережа побудована таким чином, що маршрутку кожен хоче, щоб вона його підбирала біля дому, і підвозила прямо під під'їзд, призводить до того, що сьогодні транспортна мережа перенасичена транспортними засобами, доходи, відповідно, у всіх якби, є занижені, і це, в першу чергу, стосується комунального транспорту, тому що інтереси його ми, в першу чергу, захищаємо. Якби. І на центральних вулицях міста маршрутки їдуть вже одна за одною. Ось і в таких умовах це і екологічна ситуація, і в тому числі і фінансова. Угу. Коли 10 пасажирів ділить 15 маршруток, то ясна річ, ніхто з них не зароблятиме, кожен хотітиме підняти тариф і так далі. Тому в цій ситуації якби, реальним кроком є скорочення кількості транспортних засобів. От, щоб маршрутів ставало менше, да, можливо, десь буде відстань вже доведеться пройтися 300 метрів, але це є нормальна межа доступності. Лише в такій можливості да, збільшиться десь інтервал його очікування, але ми хочемо компенсувати це чіткою системою розкладів. Тоді ціна не буде кожних півроку виникати питання про підвищення ціни. Тому що кількість пасажирів і стала. Якщо за рахунок кількості пасажирів ми компенсуємо оці фінансові втрати, тоді ми менше апелюватиме до питання ціни. Тому кількість маршрутів буде зменшуватися, і не лише це стосується третього якби, маршруту, але третій маршрут – це був, ну, скажімо так, один з початків. Якби, тобто він був розірваний з перевізником через умови невиконання договору, от, але він не відновлювався. Натомість в новій моделі якби, транспортної межі ми передбачаємо, що там, ці вулиці все ж таки все одно, так чи інакше, якби, закрити іншими маршрутами. Але маршрутів буде менше. Дякую. Знову у нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора. Добрий вечір, ми вас... Добрий вечір, ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Воно все одно буде. Але треба, щоб якість послуг була краща. І ще, зарплата буде не 3200, а коли це вирахують, буде 2500. Тепер Ліночка говорить, що грязна маршрутка, а в тролейбусах не краще, грязно, і графіки порушуються. Коли стоїш на зупинці, 6 годин, їде 3 трійки, 2 п'ятірки, сімерка, потім 2 15 і жодної одиниці, і ти стоїш і розумієш, що ти запізнюєшся на роботу. То виручає маршрутка, і не треба знімати їх з Київської. Наведіть порядок у руховій тролейбусі. Я не знаю, як диспетчери складають ці графіки. І тепер, пане Ткачук, я дзвонила в міську раду і сказали, що ви відповідаєте за те, що слизько на зупинках. Там не можна, на Довженка вже був випадок, дитя пострадало, там не можна ходити. В міській раді так сказали, у прийомній Шевченка. Розберіться на своїми. Дякуємо за ваш телефонний дзвінок. Ми попробуємо розібратися. Ну, я не знаю, наскільки. Якщо ви бажаєте репліку, будь ласка. Ні, ну, безумовно, якби є репліка. Ну, на рахунок ситуації, що проїжджає там і другий, і п'ятий, і п'ятнадцятий, а не їде одиничка, то, ну, прокоментувати насправді доволі складно, тому що одиничок насправді найбільше на маршруті. Uh-huh. Якби. Тому ситуація дійсно якась дивна. Якби. Ясна річ, що сьогодні той рухомий склад не є в ідеальному стані, якби, і він має властивість ламатися, але інтервал одинички, ну, кожні 5 хвилин одиничка точно є. Якби. От, якщо навіть пропустили одну, то
це не більше 10 хвилин інтервалу, мені здається, це нормальна межа. От, і більше того, перший маршрут сьогодні дублює фактично всі інші, якби він їде по центральному кільці. Тому я не думаю, що це якийсь там такий от, дійсно є колапс. Якби, можуть бути якби, недоліки, можуть бути якісь випадки поломки на лінії. Да. О, але ну, точно не по одиничці. Якби мені сказали, за, там, я ж кажу, там, 8-9, там це все пропустимо, одиничка. Ну, якось слабко віриться. Пане Іван, повертаючись до якості надання послуг і можливості впливати. Так, ну, власне, якщо говорити, там звучала теза про, грубо кажучи, добровільну зміну умов договорів, я б ще, окрім того, що там інвестиційної якоїсь складової, яка там має виконуватись відповідні якісь строки, та, щодо вимог оновлення рухомого складу, звичайно, якщо це, то треба розуміти, що якщо буде змінюватись маршрутна мережа, то і будуть проводитися нові конкурси, то це можна закладати. Я ще додав пункти про штрафи взагалі перевізників за невиконання якісь. Тобто ну, це не обов'язково, щоб кардинально було розрива, щоб якимось чином стимулювати. Тобто в випадку, якщо тут є в нас GPS-моніторинг, та, тобто те, про що говорили, зокрема, зараз там підключили ще й комунальну техніку, є чіткий показник виконання графіків рейсів. І якщо ти їх не виконуєш, чи там не виїхала маршрутка, чи ще щось таке, от, можна встановити певні там критерії і штрафувати. Те саме, якщо за зафіксовані факти, там водій хамить, або там вийшла несправна, так само то, там, не обов'язково вести до розірвання договору, можна так само встановити певні штрафи. Ну і таких от пунктів, за які там вводити якісь штрафи, можна накидати. Я думаю, що мешканці будуть тільки за, і це навпаки стимулюватиме перевізника, ну, я думаю, напряму. Та? Тобто, якщо він не виконує там особливо рейсів, тобто він, вибачте, попросив тариф більше, і він якби взяв грошей більше, ніж виконав своїх зобов'язань, то варто його все-таки от позбавити цього прибутку. От, власне... Ну, а, власне, депутати мають можливість якимось певним чином там пропонувати внести зміни в договор? Ми можемо, звичайно, там комісії створювати або на депутатських постійних комісіях там розглядати ці питання, там рекомендувати вчиняти якісь певні дії виконавчому комітету. Ну, з точки зору, я там знову ж таки часто спілкуюсь з Дмитром Григоровичем. Я бачу, що розуміння, як це робити, є. Ну, загалом потрібна політична воля, зокрема, у нас там проблема з маршрутною мережею, це там з облдержадміністрацією. Так само проблема, і от нещодавно там трагічна ситуація, коли... Ну, ми зараз будемо про це повернемося після реклами. Я б додав, що пропонувати можна все, що завгодно, але треба розуміти, що угода укладається за взаємною згодою сторін. І режисер мені пропонує йти на рекламу. Шановні телеглядачі, ми повернемося, ми будемо говорити ще про небезпеку на маршрутах, говорити про електронний квиток та про інші запитання. Залишайтеся на СК. Ми повернемося за кілька хвилин. Вітаю, друзі! Ми продовжуємо говорити про проїзд, ціна проїзду в місті Житомирі. Ми обговорювали ряд запитань, обґрунтованість тарифів і інші речі, які впливають на ціну. А власне, хочеться зробити маленький відступ від ціни проїзду і запитати про безпеку. Пане Роман, у нас стався в Житомирі прикрий випадок, коли людина за певних обставин випала з маршрутки і загинула. Заплативши якусь суму за проїзд, чи є якісь там система, я не знаю, страхування, діє на цю людину, чи не діє, і чи має перевізник, чи страхова його компанія якимось чином відшкодувати? Перш за все, щоб довести, що ви їхали в маршрутці, чи в автобусі, чи тролейбусі, треба мати квиток. Це перше. Квиток – це є ваша страхова. Тобто всі пасажири, вони страхуються в страховій компанії. Більшість перевізників у нас страхується в страховій компанії «Країна». От, коли пасажир має цей квиток, то він може довести, що він там їхав, там зламав руку, впав чи ще щось. Ну, але якщо є свідки, немає, то це все одно. Якщо є свідки, то це так, да, доведе, що вже трагічний наслідок, це всі бачили, це все. А я маю в виду, що таке, як ви їдете, десь там забили ногу там, чи зламали, то без цього квитка ви не доведете. Тому що шофер скаже, ти зі мною не їхав. Я зрозумів. У нас є знову телефонний дзвіночок. Добрий вечір. Ну, до тебе. Доброго вечора, ви в ефірі, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий. Я хочу подякувати за роботу
тролейбусів і трамваїв в місті Житомира. Якби всі працювали так, як працює тролейбусний парк, всі види перевезень, то була велика благодать. І Ткачуку теж спасибі велике, а ті, що дзвонять невдоволені, то провокація. Все на висоті, все нормально, і враховуючи ту ситуацію... Дякуємо за підтримку. Дякуємо. Вам Боже, здоров'я. Будьте здорові. Дякую, так, будьте здорові ви. Ну, власне, є різні, і, да, є різні люди і різні думки. Повертаючись до цього запитання, тобто, для того, щоб себе застрахувати, має бути квиток на руках. Так, він повинен бути у вас в будь-якому випадку на руках. Щодо перегрузу маршруток. Те, що перегружаються вони ці всі маршрутки, то воно є фактом, тому що що приміські, що міські маршрутки, але треба розуміти одну таку річ. От багато людей, хто говорить, що приїхала маршрутка, стала біля Глобала, стоїть 10 хвилин, там, да, чи 5 хвилин, там жде, от це людям не подобається. А фактично ви до водія нічого не можете йому пред'явити. Розказую чого. То що є два режими руху. Це звичайний і маршрутне таксі. У нас переважно всі працюють в режимі маршрутного таксі, яке не забороняє йому стояти 5, 10 хвилин і 15 хвилин. На будь-якій зупинці. Тобто на будь-якій зупинці, це мало то, що на будь-якій зупинці він може стати у будь-якому місці, де він не порушує правила дорожнього руху, не створює аварійну обстановку. Це якщо в режимі маршрутного таксі. Якщо в звичайному режимі руху, то там зупинки фіксовані і там не більше хвилини вони йдуть, образно говоря. По 110-му маршруту, то там, наскільки я знаю, перевізник Житомирський АТП 1182,7. Машина була перегружена пасажирами, тобто, я так розумію, ну ми знаємо газельки. Я перепрошую, знову є телефонний дзвінок, дякую вам за інформацію. Добрий вечір, ви в ефірі. Доброго вечора. Доброго вечора. Да. Задавайте запитання, ми вас слухаємо. Саме слухаємо. Скажіть, будь ласка, на якому бурутоні ви збираєтеся підняти тарифи на проїзд в маршрутках? Дякуємо за запитання. На якому з маршрутів збираємось підняти тарифи на проїзд? Ну, законодавство є таким, що сьогодні не може бути піднятий маршрут на якомусь з маршрутів, якби, тобто в місті це регулюється відповідно рішення виконавчого комітету. Якщо воно приймається, то воно діє на всій території міста і на всіх маршрутах, які обслуговують. Без винятку. Так. Так, тому вибірковості тут насправді не може бути. Може це десь і погано, а може це десь і добре, тому що якби знову ж таки не всі перевізники однаково виконують. Може така диференціація була б і корисною, але ну на жаль, сьогодні такі маємо умови. Чи знову ж таки на добре. Дякую за відповідь. Костянтин, запитання такого плану. Якість. На якість ми, як журналісти, ми, як громадяни, можемо впливати, з вашого досвіду, на якість надання транспортних послуг? Я не знаю, щодо маршрутних таксі. Ось, наприклад, в першій частині програми нам телефонувала жіночка і казала, що не тільки маршрутки погані, а погані тролейбуси. Так. Ну, я не погоджуюсь з нею, тому що десятки років ТТУ розвалювалося, де його і хотіли закрити. Прийшов Сергій Сухомлин, прийшла його команда і почало ТТУ відновлюватися. Тобто, ну це не швидко. Я також знаю, що в ТТУ зараз є проблеми з кадрами. Тобто, я бачив саме в першому депо, в другому, саме в депо на вулиці Вольжича, тролейбуси з самого початку до кінця будуються, тобто відновлюються, повністю ремонтуються. Тобто, ну, намагаються, тут, да, намагаються робити краще. Одну хвилиночку. Доброго вечора, ви в ефірі, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Задавайте, будь ласка, запитання. Жінка дзвонить. Задавайте, будь ласка, запитання. Все. Все. Прошу продовжити. Ну, тобто, тролейбусний транспорт, він відновлюється поступово, не швидко, але це не швидкі процеси, я маю на увазі. Все потрібно поступово, і людям потрібно більш бути толерантнішими до цього. Тому що і про культуру казали. Скажу про культуру те, що спочатку самим потрібно бути культурним, і якщо ми потребуємо від водіїв культурності, але ж багато і пасажирів не культурні. Не тверезі. Да, так, до речі, щодо сервісу, бо я свого часу доєднався до перевірки, ну, яку виконувалися службовцями управління транспорту. І от на кінцевій зупинці там була технічно несправна маршрутка, якби люди поскаржилися. Ось приїжджає на кінцеву, якби от управління транспорту каже, от водій, якби ти такий-сякий, якби от
складаємо акт, він його відмовляється підписувати, що ви це до мене прицепилися, ну, відповідно, стоять люди на кінцеві. Якби, ну, виходять працівники управління транспорту і кажуть, от, будь ласка, там, як свідки, засвідчте, будь ласка, про те, що от водій відмовляється, що дійсно є таке порушення, що це не ми там придумали, там наговорив непривізник. І люди такі кажуть, ну що, це що, він винен, якби там, чи ще там щось, та, от, дай Бог, щоб він їздив, якби, який він їздить, чи ще там щось, ну, і чоловік десь 10 стояло на зупинці, і ніхто не підписався. Тобто, ну... І от логічне питання виникає, чи дійсно людям потрібен сервіс, і вони готові за нього боротися. Ну, хороше запитання. Ну, власне, дуже показовий, да, приклад. Так, ну, власне, є і насправді інструмент, який там Дмитро Григорович створювався, це SMS-контроль, тобто, можливо, Дмитро Григорович краще скаже про останню аналітику, як там люди скаржаться, і які це має впливи, але ну, людям дійсно потрібно навіть впливати. Тобто не мовчати або ще там щось, а скаржитись, там, попри те, що здається, що це ні на що не впливає, але кожного разу, грубо кажучи, завтра приходить там, черга проводити конкурс на перевезень, і управління Дякую. Транспорту має аргумент. У нас є телефонний дзвінок, а ще один. Доброго вечора. Добрий вечір, ви в ефірі. Ви мене чуєте? Так, дуже добре чуємо вас. Так, я в мене таке запитання. Я живу в районі Крощі. Ось колись ходив тролейбус, Крощі гідропарк. Працюю в районі гідропарку. Тролейбус цей був добрий, їздило багато людей, але чомусь він поїхав дуже мало, його зняли. Ходили дві маршрутки, 12 і 30. 30 їздить, відком на мета 12 зняли, і то йде на гідропарк, а тільки до водоканалу. Студентів їде багато, маршрутки забиті. І як туди добиратися? Чому немає цього тролейбуса і маршрутка тільки ходить одна з Крощі на гідропарк? Дякуємо, ми почули ваше запитання, пане Дмитро. Ну, власне, сполучення Бугуня... Тут Крошня Корбатівка, якби Бугуня Корбатівка вже якби все нормально. Відповідь доволі проста, тому що якщо щось закривається, і якщо говорити ще з комунальним транспортом, тут може штучно воно утримуватися на плаву. А якщо закривається добровільно приватний перевізник, то це означає, що це банально невигідно. І якщо на цьому маршруті закривається маршрутка, то повірте, тролейбуса там вигідніше не буде, який возить 2/3 якби пенсіонерів. От тому в першу чергу, як би нам того не хотілося, є економічний фактор, який також впливає на ці речі. Якби і що стосується даного сполучення, людей багато. Ну це все якби відносні поняття, якби багато чи не багато, якби тому що одна справа там сезон. Літо, якби безумовно, я думаю, що якби люди якісь будуть. Якби друга справа там осінньо-зимовий період, якби це зовсім інший пасажиропоток і зовсім інші показники. Тому що якщо візуально людям здається, що людей багато, це одне. Але найбільш точно цифру ми бачимо по кількості проданих квитків. Є ще питання. І тут цифри часто пік. Відрізняються, якби да. У нас є телефонний дзвінок знову. Доброго вечора. Добрий вечір. Ви в ефірі, будь ласка. Добрий вечір. Добрий. Я хотіла би спросити вас, ви почали по 110-му маршруту і не дали ответ. Пане Роман. Не дали ответ. Да, они же там подняли плату за проезд на 2 гривни. На каком основании он это сделал? Дякуємо за запитання. Знову, напевно, до Дмитра чи ні? Ні, ну, Роман починав. Роман починав. Ну, давайте, насправді, не зовсім таке, як в місті, тому що якщо в місті це рішення виконкому, то приміські перевізники взагалі на сьогоднішній момент вільні піднімати, як захочуть. І у них точно немає от важелів попливати на якість. Перевізники захотіли і підняли. Є маршрутки, які їздять в місті, які конкурси проводять і визначають вартість проїзду, і все це міські, а всі, і є приміські, які управління департамент, по-моєму, економіки, промисловості і транспорту, які проводять конкурси і там вже не контролюють навіть немає. Вартість. У них є постанова Кабміну, де перевізники самі утворюють свою ціну такої економічно обґрунтована. Всі маршрутки, які там починаються з 100, то це вони не відносяться, ну, там, грубо кажучи, до міста, та тут до саме міської ради. Там вихід тільки один по 110-му, там подати в антимонопольний комітет, щоб вони перевірили, ну, як зазвичай, там буде все законно, все нормально, бо кожен перевізник, він робить з якимось запасом. Це щодо ціни. А те, що там маршрутки не їздять, які треба, які в договорах були, то це вже до управління, звісно, транспорту обласної адміністрації. Це вони повинні були контролювати, на які машини ставить перевізник. По факту, по конкурсу там проходили, ну, образно, можна сказати, щоб вигравали пазики, тобто здорові автобуси, а їздять рути маленькі. Дякуємо. Доброго вечора. У нас є ще один дзвіночок. Алло, добрий вечір.
Добрий вечір. Добре. Прошу, добрий задавайте, вечір. Будь ласка, запитання. Питання слідуюче. До керівництва. Чому, на якій підставі в маршрутних таксі міста Житомира, в даному випадку про Житомир, скажімо, порушується закон України про статус і соціальний захист учасників ліквідації аварії на ЧАЕС? З мого приводу, це другої категорії. Чому відмовляються в перевезенні пільговому? І хто буде нести відповідальність згідно цього закону аж до кримінальної за порушення його? Дякую за запитання. Підписує договори з перевізниками. Ми зрозуміли запитання. Дякуємо, пане Дмитро. Ну, я б сказав би так, що слова, на якій підставі порушується, в одному реченні трохи несуміжні, тому що якщо порушується, то вже без всякої підстави. Угу. Це є чітке порушення. От, тому, власне, той, хто відмовляє в праві проїзду, і є в даному випадку порушником, бо сьогодні, як би там не було, закони ці ніхто не відміняв, перевізники повинні здійснювати такі перевезення. Разом з тим, треба розуміти, чому порушується. Да? А порушується тому, що на даний момент і попередні ріки, цей рік, якби ця тенденція не змінилася, немає компенсації перевезення пільгових категорій громадян. І от у нас така от ситуація в країні, коли пільг наприймали, але фінансово ці пільги нічим не прикріпили. І гарно роздавати пільги і бути гарним там депутатом чи іншим високопосадовцем, але дуже негарно не забезпечувати це фінансово. І в цих умовах сьогодні є та ситуація, коли перевізники не отримують компенсації за ці категорії і самовільно, штучно якби обмежують перевезення тих чи інших категорій громадян. Дякую. Шановні телеглядачі, у нас є сюжет опитування житомирян, і ми поставили, наші журналісти поставили одне просте запитання. На яких умовах ви готові платити за проїзд більшу ціну? Прошу поставити до перегляду. Думаю, що це не сильно вдарить по кишені, тим більше, що зараз трішки покращується сам робота самого транспорту, більше тролейбусів ходить, та і іноді навіть сам вже сідаєш на тролейбус. При цьому маршрутки, не знаю, чи я готовий там платити 4 чи 5 гривень, в зв'язку з тим, що маршрутки перед тим, як обіцяли підняти до 3 гривень, вони мали і покращити саме перевезення. Проїзд в транспорті, якщо вони хочуть його повисити, во-первых, вони повинні зробити качество маршруток, так як ти їдеш в це роздолбане маршрутки, воно воняє. Должны сделать хотя бы какие-то условия даже для тех же инвалидов, сзади какие-то сделать расширенные двери, чтобы этот человек, его можно было туда завести. Троллейбусы, они в ужасном состоянии, так как вы сами видите, едешь, она развалится, трясется все. Ну, не знаю, наверное, будут платить, если подвыщат, куда денутся люди. Так и будут платить. Очень много надо поменять, потому что старого много транспорта ходит, особенно маршрутки. Они в ужаснейшем состоянии и троллейбусы. Совсем не понравились, как ходят, потому что старые, скрипучие, грязные внутри. Я згоден платить більше, але при умові, якщо сервіс і якість буде кращою. Що ви маєте на увазі під словом сервіс? Під словом сервіс – це маршрутки почнуть їздити відповідно свого графіка, і сам стан машин буде кращим. Якщо піднімуть, то будемо вимушені платити. Чи готові, ну, з підняттям мінімальної заробітної плати, можливо, у нас стануть більші зарплати, і ми матимемо змогу платити більше. Хотілося б, щоб було, брали тільки, ну, тільки сидячих пасажирів, тобто, щоб не було толкучки такої в транспорті, як у нас зазвичай. Ну, якщо для цього є необхідність, то чому ні? Ми вже платимо більше. Поясни, будь ласка. Ну, у нас вже подорожав приїзд, в принципі, ми їздимо. Я на 110-й їжджу, там вже подорожав приїзд. Зараз хочуть в маршрутках до 5 гривень підняти проїзд. У нас 8,50. Готові платити більше на умовах того, що покращиться якість обслуговування зі сторони взагалі водіїв, зі сторони кондукторів, а також взагалі якість самого транспорту. Буде здійснюватися якісний ремонт, також дотримання техніки безпеки, ну і взагалі покращення всіх дорожніх умов для пасажирів.
Отож, ми почули людей. Костянтин, ти приймав цьому активну участь, був поза об'єктивом камери. Наскільки люди, ну, на твою точку зору, говорили правдиво і мають готовність до оплати? Ну, як ми всі бачили, що більшість казала, що вони готові платити більше, якщо буде відповідна якість. Також деякі казали, що потрібно зменшити, ну, зменшити людей в маршрутках, тому що багато їздять, вони набиті постійно. Але ми повинні розуміти, якщо там буде їздити стільки людей, як там написано, наприклад, 19 сидячих місць і 22 загалом, то цей проїзд буде. Я перепрошую, знову є телефонний дзвінок. Це останній дзвінок в цьому ефірі, тому що нам ще потрібно обговорити питання електронного квитка. Доброго вечора, ви в ефірі. Добрий вечір. Добре. Я дзвоню з Житомира і, знаєте, хочу таке дати пропозицію. Ну, можливо, всім, можливо, Дмитру Ткачаку. Таке питання. Значить, ми отримали з Європи, ну, отримали чи подарували нам Європа, чи закупили оці часті тролейбуси, що ходять у нас. Приїхали новесенькі, гарнесенькі, чистесенькі. Зараз вони десь на протязі цього року грязні, ніхто їх там не миє. Приїхали на всі сидіння, на всі сидіння, на оцих бокових вікнах. Хіба це не можна дати хоча б за цей транспорт у порядку чистоті? Я не знаю, можливо, це важко. Може, там нема працівників технічних, щоб це видавали. Ну, тролейбуси, ну, не стидно. І ми поїхали в Вінницю, то красота, чистота. Вікна блищать, і тролейбуси помитенькі, ходять ці трамвайчики прямо як з європейської лінії прийшли. А у нас що? Чому ми це так живемо? Дякуємо за питання. Ну, насправді, якби не зовсім вони такі вже ідеальні були і нові, це вживана техніка, теж які вже не перший рік, якби, але ясна річ, що вони відрізняються, якби, набагато якісніше. А на рахунок обслуговування там миття, якби, ну, повірте, якби ця робота проводиться, і це простіше десь в літній період робити, тому що там дійсно перед випуском тролейбуси промиваються. Я особисто був і знаю, що дуже часто керівник ТТУ, якби, є на випуску і обстежує кожен тролейбус, який виходить на лінії. Зимовий період, звичайно, то складніше, тому що якщо на вулиці мінус, ну, особливо ти там не помиєш, якби, в ньому. О, але тим не менш, ця робота проводиться. Треба розуміти потік тих людей. Якщо тролейбус виїхав на лінію в 4-й ранку, і до 8-ї, коли там основна година пік відбувається, через нього вже пройшли, якби, сотні людей, ну, мабуть, якби, той стан не зовсім задовільний. Я ясна річ, якщо це старі тролейбуси, в яких скрізь там щелі, якби, десь дує, якби, то є і це засмічення, але робота ця проводиться, всі тролейбуси обов'язково проходять, якби, було і обладнання, якби, покращена матеріальна база для того, щоб здійснювати цю роботу, тому що, ну, люди кожен раз з цим стикаються. Це питання на контролі. На рахунок, я хотів би теж доповнити по попередньому дозвонювачу і от відповіді Костянтина, що хочуть, щоб менше було людей. Я вам скажу так, є таке поняття години пік. Да? І от всю годину пік їдуть всі. Але насправді в наших реаліях ця година пік зводиться до хвилин 30, коли всі в останню хвилину виходять з дому і хочуть сісти в ту маршрутку чи в той тролейбус, який ось щойно приїхав на зупинку. І якби цю годину пік трошки розтягнути, то повірте, вони б не були такі забиті. Бо вже там без 10, 9, в 9, в 9, 10 весь транспорт їде наполовину порожній. Тобто у нас всі їдуть в один момент, і ніхто не хоче бути тим, хто має там чи раніше вийти, да, чи довше почекати. Тому це замкнуте коло, і якби ми самі його створюємо. Тобто, коли люди не планують свій графік, а от виходять на вмання, трапляється ситуація, коли в певну 15 хвилинку виходить 50% всіх пасажирів, які проїжджають там ледь не за день. І тоді ясна річ, що цей транспорт забитий. Але він мусить їздити і впродовж цього дня. Якщо на цьому маршруті 10 там автобусів чи 10 тролейбусів, то в годину піку вони забиті, а далі вони їздять і возять повітря. Якби. І, ну, це явно економічні показники показують потім незадовільну ситуацію, тому що середнє по палаті зовсім не відповідає тому, що є в годину. Я зрозумів. Повертаючись до питань реформ, да, зміни певних позицій, введення електронного квитка. На вашу точку зору, пане Роман, якщо буде введено електронний квиток, чи зможе це покращити рівень обслуговування, якість надання послуг і безпечність транспорту, так, якщо от, буде введено такий засіб? Я перед тим, як вам відповісти на це питання, підведу по тарифам. Да? Ну, давайте. От я хотів вас питати, а ви перевізників запрошували?
Звичайно, запрошували. Ніхто не прийшов. Ну, як ви ж бачите, хто за столом сидить. Дивіться, якщо я хочу підняти тариф, я знаю, що в мене все чесно, правильно, аргументовано, я б, мабуть, до вас прийшов. Ну, бачите, розказав були свою точку різні зору, відповіді. Що в мене мільйон затрат, 2 мільйони у проробі, мені треба тариф 7, щоб я вийшов на ноль. А коли їх тут нікого нема, то це говорить про те, що, значить, не так все просто. По вашому питанню електронного квитка. Звісно, електронний квиток треба, щоб був. Для чого він треба, щоб був? Багато є дозвонювачів, які говорять про пільговий проїзд. Сьогодні ніхто реально не може сказати, скільки перевозиться пільговиків в маршрутках. Можливо, в тролейбусах там ще якось можна це просчитати, як кажуть. А в маршрутках це реально ніхто не скаже. Питаєш перевізників, перевізники тобі кажуть, 30 везем пільговиків, 2 платних. Хоча по статистиці, воно наоборот, тролейбусі 30, а 2 платних. А там трошки менше. Тобто, ну так, квитки не видаються, квитки перевірити не видаються, складно. Так. Коли буде електронний квиток, кожен пільговик буде його мати, його можна буде просчитати. Потім відповідне управління буде за цим всім слідкувати і там проводити розрахунки з пільговиками за пільгове перевезення. Це я так собі це бачу. Ну так воно должно бути в ідеалі, як кажуть. Да, що ми посчитали, що ТУ перевезло там мільйон пасажирів, а перевізник перевіз там 100 таки, тисяч там якихось пільговиків. І тоді буде. Свої плюси, звісно, в цьому є. Людям це нове, воно якось так, вони дивляться на це. А давайте переадресуємо запитання пану Дмитру. Чи готовий Житомир до нововведення такого? Ну, багато позитивних речей, да, пов'язаних з введенням електронного квитка. Одну з них озвучив пан Роман. Одна з тих, що детінізація обігових коштів, да, коли готівка – це готівка, а коли це в електронному виді, то це зовсім інше. Чи готові ми технологічно, технічно до введення електронного квитка в Житомирі? Ну, ми, безумовно, готові, тому що Житомир, насправді, не чекав навіть на прийняття законопроекту, якби ми це питання почали рухати ще в минулому році. І на сьогоднішній момент у нас вже встановлене серверне обладнання, придбане програмне забезпечення, придбані ті мобільні щитувачі, які будуть читати цю картку. Якби ми очікуємо ще поставку частини обладнання буквально десь в лютому місяці, в лютому березні, якби це стаціонарні валідатори. Тому, в принципі, закон вступить в дію ще через 3 місяці, але за цей період вже перші електронні квитки в Житомирі мають з'явитися. Шановні експерти, маємо підводити підсумки завдяки телефонним дзвінкам. Да, багато запитань залишилось поза цим столом. Маємо по 30 секунд на підбиття підсумків. Пане Іван, будь ласка, звернення до житомирян. Так, якщо глобально говорити про те, що дійсно от, вимога перевізників там, чи прохання підвищити проїзд має підкріплюватися обов'язково з підвищенням умов, які мають бути зафіксовані не в меморандумах, як вже говорилося, або там не голими обіцянками, а конкретними договорами, пунктами в договорах, які мають відповідно бути заключені. Я думаю, що публічно така позиція має оголошуватись і, можливо, і в депутатській сфері, якщо дійде до постійних комісій. Тобто, поки що, насправді, виконавчі комітети, ну, наскільки я знаю, там, управління транспорту, Дмитро Горочик і курує це питання, тобто він тримається на контролі, і ну, оці всі розмови про те, що його потрібно підвищувати, вже тривають довго. Ну, як ми бачимо, до якоїсь там війни з перевізниками не доходить, значить, знаходяться аргументи про те, чому і як там потрібно це або не стримувати, або робити. Та? Позиція там, представника виконавчого комітету теж чітко озвучена про те, що підвищення може бути, але знову ж таки за конкретних змін умов, там зміна транспортної мережі готується. Тобто всі передумови щодо підвищення якості саме перевезень є. Ну лишилося їх втілити. Дякую, будемо сподіватися. Костянтин. Я хочу сказати, що всі вимагають якість, але досі не всі розуміють, що за якість потрібно платити гроші, і потрібно платити не маленькі гроші. Я наведу простий приклад. Ми йдемо в магазин і купляємо дорогі продукти, і ми платимо за якість. Так ж само і в транспорті. Дякую вам. Ну, я скажу теж, може, ще коротше, якби все має свою ціну. Я б навіть говорив би не про вартість проїзду, я говорив би про те, що якщо ми вимагаємо змін і впливу на перевізників, то розірвання договорів – це на сьогодні ледь не єдина можливість, якби нас повпливати. І тому, коли люди вимагають, щоб на них вплинули, а потім ображаються, що хтось розірвав договір, то це та ціна, яку ми вимушені заплатити за ці зміни. Так, вона буде поступово змінюватися, але десь буде момент неприємний, якби, і все треба пережити. Дякую, пане Роман.
Як і сервіси культури, як кажуть. Все. Гарно і коротко. Гарно. Дякую. Шановні телеглядачі, ми сьогодні мали можливість обговорити ціну проїзду. І слід розуміти, що кожна праця має бути оплачена. Затрати, які несуть виробники, приватні підприємці, мають бути оплачені. Єдине, що ми з вами, як громадяни, маємо потребу дізнатися, наскільки це обґрунтовано. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо, що ви були активними. Залишайтеся на СК1. До побачення.